Мамина школа вітає усіх батьків і їхніх малюків на каналі ТТБ. У цій передачі ви дізнаєтесь, чи поспішають тернополянки народжувати діток. Почуєте, як вберегтися від укусів кліщів та харчових отруєнь. А також згадаємо про правила сімейного етикету. Рубрика «Ми все вміємо» покаже вам бісерний креатив. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Кажуть, що жінка повинна народити тричі. Першу дитину для себе, другу для чоловіка, третю для держави. Щоби був приріст населення, у державі народжуваність має становити умовно 2 дитини на жінку. Скажімо, у тернопільських пологових будинках досі переважають жінки, що народжують вперше. Спеціалісти кажуть, коли понад 50% будуть породілі, які народжують повторно, тоді можна казати, що населення України зростає. Тернополянка Ірина у декретній відпустці доглядає сина 2 роки. Дитину вона народжувала у Тернополі. Попри офіційно безкоштовну медицину, родині довелося витратити на пологовий будинок певну суму. Та попри це, ще мріє про 1 донечку. Фінансово трошечки важко, тому що ми молода сім'я, трохи важко забезпечувати 1 дитину, але якби довелося, то потягнули. Найбільше б'є по кишені. Як вам сказати, швидше квартира, тому що ми живемо на знімаємо квартиру, і нам трохи важко в тому плані, бо якби була своя, то може б не було так важко, знаєте. А не пробували брати житло в кредит або? Ми думаємо над цим питанням. Розглядаємо. Поки що нам трохи не виходить. Я вже думаю, може так за рік вже більш серйозно до того поставимось. Угу. А ціни на які дитячі товари найбільше вас дивують? На які дитячі товари? А на будь-які, ви знаєте, на одяг, чесно кажучи, на одяг. Якщо купувати новий одяг дитині, ну дуже дорого, так як для себе. Розумієте? Тобто, якщо купити чи курточку, чи елементарні штанішки, так як для себе. Це я рахую, що це за дорого. Молода сім'я Євген та Оксана лише нещодавно стали батьками донечки. Незважаючи на фінансові витрати, хочуть ще 2. Не важко вам? Ні, супер. Доволі чекаємо, коли можна буде 2 дитинку. Трохи віддихнемо. А скільки взагалі діток ходять? 3. Чи перша дитина? Хочеться популяцію, щоб українців більше було. Постійно читаю, мруть. Тому з демографічною кризою якби боремося. Тільки почали, стартанули, а надальше може... Як... Держава допомагає щось? Хотілося б більше, так. Ні, а нам вистачає і без держави, але якби дали більше, не відказались би точно. Народжити обов'язково, просто немає нічого кращого, напевно, ніж бути мамою. Молода мама Лілія має двійню. Каже, щоб мати щастя, треба його народити. У неї воно подвійне. 2 хлопчики, Давидко і Марчик. Скільки їм? 3 місяці. Ви зараз знаходитесь у декретній відпустці? Так. А якби ще довелось народити, народжували? Так, якщо хоче дівчинку. Дівчинку? Так. Ви бачите мамою скількох діток? 3. 3. Держава щось виплачує, не важко в фінансовому плані? Ну, якраз хватає. Кілька побажань для тих мамів, хто ще не наважується. Не боятися родити, тому що це дуже велике щастя. Це найбільше щастя, що може бути. Кожне подружжя вибирає свій план побудови родини. Одні вважають, що краще на самому початку відбути безсонні ночі та памперси, інші, що краще відпочити після першого, зайнятися кар'єрою, самовдосконаленням, подорожувати, а тоді вже народжувати 2 дитину. Тобто кожна сім'я знаходить свій власний шлях, і кожен з них має право на існування. Анастасія – моя дочка, і це сестричка, її двоюрідна Софійка, вона приїхала до нас на канікули. Ну, а самому меншому 9 місяців Дем'янчику. 9 місяців. А скажіть, будь ласка, якби довелось ще народити, хотіли б? Звичайно б, хотіли. А не важко? Дуже велике щастя, і як би там не було важко, скрутно, але вони завжди приносять тільки радість. Ви зараз у декретній відпустці? Так. Держава щось допомагає? Так, допомагає. Ну, хотілося б, звичайно, більше, бо того мінімуму майже не вистачає. Скільки у вас діток? 1. А хотіли б ще? Ну, не знаю, як Бог дасть. Дай Бог його до буття довести, так, синоченьку? Скільки йому років?
Рік і 5. Скільки тобі рочків? Покажи. А не важко вам? Ви зараз в декретній відпустці? Не важко. Я вже звикла. Хто у вас дівчинка? Маленька дівчинка, так. А скільки тій Ляні? 4 місяці. 4 місяці? Так. А ще б хотіли мати дітей? Ну, в принципі так, але не планую на даний момент. Різницю яку у віці? Я думаю, максимум десь 4 роки. Кілька побажань майбутнім матусям? Ой, ну, що, щоб дітки були саме головне здорові і вдало народити, бо це так і важливо, і виховувати. Згідно з законодавством, держава надає фінансову допомогу родинам, які доглядають маленьких дітей від їх народження і до досягнення малечої трирічного віку. Законодавство також надає жінкам 126 днів відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, після чого мати або батько мають право взяти відпустку до 3 років для догляду за дитиною. Уся допомога на дитину з початку цього року складає понад 29 тисяч гривень. Більше як 8 тисяч мама отримує зразу після пологів, зареєструвавши дитину, а потім їй перераховують на картку близько 800 гривень щомісяця до трирічного віку дитини. Плюс приблизно 130 гривень на місяць, доки мама не вийшла на роботу. За даними Державної служби статистики, виплати на дитину нині отримує понад 1 мільйон українських родин. Сім'я – це сенс нашого життя та рушійна сила, яка змушує нас ставити перед собою цілі і досягати їх. Те, заради чого ми стаємо кращими, досконалюємося і розвиваємося – це люди, які люблять нас і яких любимо ми. Чому ж деколи відносини усередині сім'ї складаються не так просто? Багатьом людям легше дотримуватися етикету тоді, коли вони є на людях. Тому що вдома можна налаштуватися, можна привести собі зовнішній, внутрішній вигляд в порядок. І ми завжди знаємо, скільки часу ми будемо перебувати на людях, і тому можемо мобілізуватися. Трошки зовсім інша справа є з домашнім сімейним етикетом, тому що додому ми вже часто приходимо втомлені, нам хочеться зібратися з думками, не зовсім хочеться часто проводити себе так в ідеальний зовнішній вигляд, і тому які ж особливості є сімейного етикету. В першу чергу люди, коли збираються одружуватися, вони повинні розуміти, що любов проходить дуже багато етапів. І від першого етапу, коли ми з закоханою людиною хочемо перебувати круглодобово разом, знати всі думки, знати, про що вона думає, разом їсти, разом відпочивати, разом дивитись телевізор, разом милуватися природою, ми повинні розуміти, що приблизно за пару місяців на перше місце виходить таке правило, що ми повинні насправді запитувати, і це перше правило сімейного етикету. Ми можемо зараз там подивитися щось, поговорити, чи ми можемо, чи ти потребуєш побути наодинці. І повага до думок, повага до території, повага до того, що людина зараз чимось зайнята. Це правило дуже часто виходить на перше місце в сімейному етикеті, тому що ми не можемо відгородитися справжніми стінами один від одного. І тому ми починаємо казати, що це є твоє робоче місце, це є моє робоче місце. Тоді, коли появляються в сім'ї діти, ми кажемо, що це є або твоя кімната, або твій куточок там, де ти можеш гратися. І коли ми кажемо до дитини, що я буду тебе запитувати, ти закінчив гру, ми можемо йти їсти. Саме в такий спосіб ми даємо зрозуміти дитині, що вона має так ставитися і по відношенню до дорослих, запитувати: «Мамо, ти зайнята, чи я можу з тобою поговорити?» І: «Тато, ти ще розмовляєш по телефону, ти ще працюєш, чи ми вже можемо про щось поговорити?» І тоді, коли ми вчимо один одного, себе і дітей переступати у цю уявну лінію, запитуючи, ти маєш час, ти вже вільний чи ти вже вільна, ми таким самим зберігаємо свою автономію, і людина тоді не має відчуття, що вона розчинилася в інших чи інші розчинилися в ній, тому що дуже швидко це викликає роздратування в тому. Незважаючи на те, що в школі у кожного з нас був предмет етика сімейного життя, навряд чи хтось виніс щось корисне для себе з цих смішних і неважливих на перший погляд уроків.
тільки з віком і досвідом розумієш, що без деяких моральних принципів, цінностей та елементарної етики буває складно ужитися на одній території кільком людям. Особливо, якщо ці люди належать до різних поколінь. На допомогу приходять правила сімейного етикету. Здається, що ніби в ідеальній, хорошій сім'ї люди починають дуже швидко дратуватися один від одного. Тоді, коли є такі уявні території в родині для дорослих членів сім'ї, для дітей, ми тоді поважаємо автономію, поважаємо я, і тоді любов від більш такого пристрасного, дуже такого, можливо, бурхливого кохання переходить в більш таке спокійне русло, коли ми і любимо людину, і дозволяємо бути їй самій собою. Вона не забороняє нам бути самим собою. Ми можемо розвиватися, займатися творчістю, роботою, спілкуватися ще з тими людьми, які також важливі для нас. І тому правило автономії – це є таке перше правило. І звідси виходить інше правило поваги. Тоді, коли люди вибирають собі пару, вони мусять розуміти, що з плюсами вони отримують якісь слабинки іншої людини, і до цих слабинок легше поважати сильні сторони. Коли людина сильна, добра, незалежна, важче поважати слабинки. Що деколи людина замикається в собі, деколи хоче прогулятися сама, деколи хоче поїсти сама, деколи не хоче якимись думками ділитися. І тому повага до якихось особливостей, наприклад, там хтось лягає швидше спати, хтось лягає пізніше спати. Деколи потрібно якісь спеціальні блюда годувати, бо, наприклад, тільки один член сім'ї любить ці блюда. І коли ми поважаємо територію, поважаємо смаки, поважаємо якісь такі, можливо, маленькі дивацтва, то це тоді є справжня така вже сімейна повага. Без поваги взагалі неможливе співіснування людей. Такі прості постулати – поважати думку іншої людини, лояльно ставитися до звичок, враховувати смаки і витримувати особистий простір всіх членів сім'ї – здаються чимось непотрібним. Якщо дотримуватися тільки цих кількох пунктів, конфліктних ситуацій стане в рази менше. Це так просто бути ввічливим, тактовним, уважним і турботливим зі сторонніми. Але чомусь забуваємо, що все це, перш за все, необхідно нашим рідним, особливо старшому поколінню. Чомусь виходить з моди повага до старших, послухи. Все рідше ми прислухаємось до літніх людей, нехтуючи їхнім життєвим досвідом і їх мудрістю. А можливо, це є однією з основних причин розпаду шлюбів. Взаємоповага, як найважливіша складова сімейного етикету, дозволяє поліпшити взаєморозуміння, спрощує спільне проживання всіх членів сім'ї. Це не прості правила поведінки, а досвід і мудрість багатьох поколінь. В сім'ї, коли людина є ніби така неприкрита, вона є дуже незахищена. І тому тоді, коли ми хочемо сказати, наприклад, про якісь свої побажання, наприклад, там в родині виникають якісь там суперечки, сварки, це є абсолютно нормально, то дуже важливо враховувати цю незахищеність. І коли ми, наприклад, кажемо, там, ти жорстока чи черства, чи ти жорстокий чи черствий, чи ти неуважний, то ми людину ранимо, тому що завжди потрібно враховувати, що люди більш вразливі в сім'ї, чим в зовнішньому світі, і це набагато глибше проникає в душу, в серце. І тому наступне правило родинного співжиття – ми маємо говорити тільки про свої переживання. Коли ти забув подзвонити, мені було там сумно, образливо. Коли ти там щось не робиш, те, що, наприклад, ми вже домовилися, що ти це будеш робити, я почуваюся ображеною. І коли дотримується це правило, коли всі члени родини вчаться говорити тільки про свої переживання і про ситуацію, яка виникла, ми маємо можливість з'ясувати стосунки. Сварка не є тоді такою руйнівною. Сварка тоді стає більш конструктивною, тому що коли не нападають, не потрібно захищатися. Коли говорять тільки про свої переживання, значить можна вислухати і подумати, що з цим можна робити. Або сказати «мені жаль», наприклад, «не можу цього змінити», або сказати «добре, я це врахую, якщо це для тебе настільки є важливо». Чоловік і дружина зобов'язані вирішувати свої проблеми самі. Вони ні в якому випадку не повинні скаржитися батькам. А батьки, в свою чергу, не повинні втручатися в особисте життя своїх дітей. Потрібно розуміти, що негатив і недовіра руйнує сім'ю.
Це приносить багато болю і страждань усім членам родини. Також зовсім недоречно виносити на обговорення сторонніх осіб суто сімейні питання та проблеми. У цьому випадку варто пам'ятати, що рідні та близькі щиро бажають вам щастя і діють тільки з кращих спонукань. Наступне правило співжиття, що ми вчимо дітей, як вони мають вести себе за межами дому. І ми кажемо, що ти багато можеш чути те, що батьки розмовляють там про роботу, про родину. І для того, щоб ти не ставив незручно себе в положення таке незручне, наприклад, навіть з нашими там родичами, і батькам, щоб не було незручно, то ми дитину привчаємо, розповідай тільки про себе. Розповідай, що ти робив, що тобі сподобалося робити. Розповідай про те, які в тебе нові друзі є, які в тебе появились нові захоплення. Наступне правило сімейного життя – це те, що ми маємо рахуватися здоров'ям членів родини, тому що деколи можна захворіти, деколи там є, що, наприклад, там не зовсім в такій добрій формі людина почувається. І тоді ми можемо казати, що там, ну, вибач, я зараз недобре почуваюся, там не можу говорити, або там не можу там тебе кудись супроводжувати. І якщо ми враховуємо, що це є тільки в рекламі і в таких фільмах про суперменів, що жінка завжди ідеальна, хороша, в доброму настрої, чоловік завжди сильний, врівноважений, таке має надійне плече, на яке можна завжди спертися. В родині ми розуміємо, що деколи жінка може погано почуватися і не ідеально виглядати. Чоловік деколи може бути втомлений, роздратований і не може підставити сильне плече. І якщо ми розуміємо, що ці періоди є і вони приходять, ми тоді починаємо сприймати жінку не такою ідеальною, а такою, як вона є в реальному житті, різною. І жінка починає тоді сприймати чоловіка, що в нього можуть бути періоди, коли він є сильний, така надійна опора для сім'ї, а деколи йому хочеться і спертися і на дружину, і на членів родини, і отримати від них підтримку. Психологи вважають, що для виховання дітей краще, якщо в одному будинку проживають відразу три покоління – бабусі і дідусі, тата і мами, діти. Але молоді батьки всіма силами прагнуть до самостійності і автономності. Що не дивно, адже і свекруха, і теща повинні набратися терпіння і бути більш стриманими у своїх благих намірах і порадах. А як часто ви зустрічали таких скромних свекрух або тещ, які б ні в що не втручалися? Це рідкість. Часто бабусі і дідусі намагаються контролювати життя молодої сім'ї і мимоволі порушують гармонію союзу. Бажаючи родині щастя та процвітання, вони повинні зберігати нейтралітет, не приймаючи сторону дочки або ж сина. Пам'ятайте, щастя сім'ї вашої дитини – це її особисті щастя і радість. Якщо сім'я є автономною, тобто вона є емоційно незалежна, матеріально незалежна, незалежна, наприклад, там має окреме житло, тоді легше дітям пояснити, що це є наша територія, і все, що тут відбувається, ми маємо нести за це відповідальність. Якщо ми порозкидали, маємо прибирати. Якщо в нас є брудний посуд, ми маємо його помити. Якщо в нас є якісь проблеми, ми маємо з ними справлятися. І тоді дитина починає розуміти, що сім'я – то щось таке є єдине ціле, а все решта є ніби за межами цієї сім'ї. Не потрібно в присутності дітей обговорювати інших членів сім'ї або ж друзів і знайомих. Ні в якому разі не припустимо, щоб дитина стала свідком сварок і скандалів своїх близьких. Це не тільки поганий приклад, а й руйнування тендітної дитячої психіки. Якщо ж батьки вимагають чогось від дитини, вони самі повинні бездоганно це виконувати. Тільки на вашому особистому прикладі дитина розуміє важливість і значення того, що від неї вимагають дорослі. Тоді, коли люди одружуються, на перше місце виходять їхні ролі в їхній реальній сім'ї. І тому дуже часто в літературі попередню сім'ю, батьківську сім'ю, називають прасім'я. І тому те, що відбувається в реальній сім'ї, це є якесь таке вже окреме життя. Можна сказати, що сім'я є, ну, частково закритою системою. І тому всі ті енергії, які в ній нуртують,
то вони мають тут і бути і прожиті, і відреаговані, і якщо сім'я хоче отримати допомогу, наприклад, спеціаліста, лікаря, психолога, то має бути згода обох членів сім'ї, щоб виносити проблеми за межі родини. От. І якщо на першому місці чоловік або дружина не почуваються там чоловіком, дружиною, а на першому місці в них є роль сина або дочки, то дуже часто вони себе ведуть незріло, тому що такі дуже такі особливі, делікатні речі вони починають обговорювати з батьками, і батьки включаються в те, що сім'я не справляється сама, їй потрібна допомога, і тоді доросла людина починає в першу чергу бути сином або донькою і не веде себе зріло доросле, тобто насправді виходить, що вона не несе відповідальності за свою родину, за свої вчинки, тому що хочеться втекти в дитинство, хочеться перекласти відповідальність на своїх батьків, казати: «Тато, мамо, в мене не виходить, беріть щось, робіть». І тоді батьки роблять це зі своєї точки зору так, як вони вважають за потрібне. Але насправді одруження – це є такий факт, що люди мають взяти за своє життя на себе відповідальність. І навіть якщо ділитися з батьками, то скоріше там казати, що я втомився на роботі, або там я там хочу щось міняти в житті. Але не перекладати на батьків відповідальність на те, що вони мають вирішувати, тому що тоді батьки вирішують, і тоді вони починають керувати життям дорослих дітей. Головне правило сімейного етикету – родина важливіша за все. І всі рішення, які безпосередньо чи опосередковано стосуються інших членів сім'ї, приймаються спільно. Якщо в сім'ї є проблема, що стосується дітей, наприклад, фінансові складності, які потягнуть за собою скорочення бюджету на розваги або відмова від деяких гуртків і секцій, це необхідно обговорювати у присутності дітей. Діти повинні і мають право знати про труднощі, з якими доводиться стикатися їхнім батькам. Так вони вчаться співчуттю і самообмеженню. Виховуйте у своїх дітях всіляко і підтримуйте ідею спільності та єдності вашого осередку суспільства. Це запорука міцної і щасливої родини. Найактивніший період нападу кліщів припадає на травень-вересень. Власне, саме в цей час ви активно відпочиваєте на природі, перебуваєте з дітьми в парках і можете наразитися на небезпеку. Зазвичай наткнутися на кліщів можна у траві і кущах. Як уберегтися від укусів кліщів, розкаже мамина школа. З кожним роком збільшується кількість територій, де можна потерпіти від укусів кліщів та інфікуватися. В області вже зафіксовані такі випадки. У нас реєструються випадки хвороби Лайми. Це небезпечне захворювання, яке переноситься кліщами. Станом на 15.07 в області зареєстровано 26 випадків хвороби Лайми. 447 чоловік звернулися в лікувально-профілактичні заклади з приводу укусів кліщами. Хочу ще зауважити, що хвороба Лайма, вона не має специфічного такого перебігу, таких специфічних ознак. І нерідко вона проявляється тільки почервонінням у місці укусу. Проте ускладнення, які можуть бути наслідками цього захворювання, надзвичайно складні. Укуси кліщів можуть призвести до ускладнень, зокрема хвороби Лайма. Вона вражає шкіру, м'язи, суглоби, нервову систему, серце, селезінку і печінку. Наслідки укусів інфікованими кліщами можуть проявитися не відразу, а через 5, 10 і навіть 20 років. Через відсутність чітких проявів хвороби число виявлених пацієнтів із хворобою Лайма складає лише 10-20% від їх реальної кількості. Фактично, люди протягом багатьох років можуть скаржитися на серце, нирки, не підозрюючи, що причина поганого самопочуття – укус кліща, про який уже давно забуто. Якщо вас укусив кліщ, звернутися в лікувально-профілактичний заклад, по першу чергу, для того, щоб видалити цього кліща фахово, а надалі провести превентивну антибіотикотерапію. Ця антибіотикотерапія, вона попередить багато тих небажаних наслідків, які можна набути, якщо інфікуватися збудником лаймбореліозу.
Медики наголошують, слід бути обачними і захищатися від небажаних укусів кліщами. Вирушаючи на відпочинок, бажано одягти світлий одяг, залишати щонайменше відкритих ділянок тіла і обов'язково час від часу оглядати його. Варто пам'ятати, після інкубаційного періоду, який може тривати до 3 місяців, у постраждалих від кліщових укусів з'являється невелика червона пляма, яка швидко збільшується. З'являються перші симптоми, схожі до застуди. Згодом хвороба переходить у серйознішу стадію. Підчепити кліща можна не лише у лісі, а й на дачі, в парку і навіть від принесеного квіткового букета. Групою ризику в першу чергу являються діти, які під час канікул дуже багато часу проводять на природі. Діти, які відпочивають у оздоровчих дитячих закладах, вони не завжди звертають увагу на те, що їх укусив кліщ. Не завжди про це розказують дорослим, батькам і медичним працівникам. Тобто, батьки, будьте уважні, розпитуйте своїх дітей, чи їх укусив кліщ, чи були такі випадки. І якщо такі випадки все ж таки були, необхідно обов'язково звернутися в лікувально-профілактичні заклади. З настанням спеки загострюється ситуація із захворюванням на гострі кишкові інфекції та харчові отруєння, які пов'язані з вживанням бактеріально забруднених продуктів харчування та питної води. Цьому передує порушення технології їх приготування і зберігання. З'являється загроза виникнення таких захворювань, як дизентерія, вірусний гепатит А та холера. Кишкові інфекції займають одне з провідних місць в інфекційній патології, особливо в дитячому віці. Заразитись просто через вживання забруднених продуктів харчування, питної води, зберігання харчових продуктів без належного температурного режиму. Причинами захворювання на кишкові інфекції – це є вживання забруднених продуктів харчування та питної води, порушення технології приготування їжі, це зберігання харчових продуктів в неналежних умовах, також без дотримання холоду на спеці. І також, перш за все, це є недотримання особистої гігієни. Факторами передачі інфекції найчастіше стають готові страви, молоко і молочні продукти, кондитерські вироби. Особливо небезпечний у теплу пору холодець, який є чудовим поживним середовищем для бактерій. Заразитись кишковими інфекціями можна контактно-побутовим шляхом при порушенні елементарних правил особистої гігієни через брудні руки, постільну білизну, рушники і іграшки. Для того, щоб не захворіти на кишкові інфекції, треба дотримуватись, скажімо так, елементарних правил. Це, перш за все, дотримання особистої гігієни. Після відвідування вбиральні обов'язково мити руки з милом. Крім того, харчові продукти зберігати в холодильнику, тобто з дотриманням холодового ланцюга. При купівлі харчових продуктів обов'язково треба звертати увагу на терміни придатності. Основними проявами харчового отруєння є слабкість, відсутність апетиту, підвищення температури тіла, нудоти, біль у животі. Причиною можуть стати немита городина, продукти, у яких невеликий термін зберігання. Найбільше суперечок викликають швидкоспілі фрукти. Батьки, пам'ятайте, запобігти захворюванню значно легше, ніж його лікувати. Здоров'я ваших діток залежить лише від вас. Дорогі батьки, цікаві ідеї, гарні новини, чудові фото своїх діточок надсилайте нам на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення. Передача «Мамина школа». Наша рубрика «Мамина радість» чекає на фото наших маленьких героїв.